Друзі, вітаю вас з Харкова, де вже зовсім скоро у рамках Ліги націй між собою зіграють збірні України та Чехії. Напередодні підопічні Андрія Шевченка провели відкрите тренування на стадіоні «Сонячний». Було під питанням участь у ньому футболістів Євгена Макаренка та Андрія Ярмоленка, в яких були мікротравми, але зараз з ними все гаразд. Ярмоленка і Макаренка вже кілька днів працюють в общій групі, значить все нормально. Значить, по стану здоров'я ніяких. Пока претензії. У суботу збірна Чехії дуже несподівано для всіх обіграла команду Словаччини на виїзді з рахунком 2-1, чим дуже спростило нам завдання виходу у плей-офф Ліги націй в дивізіоні Б. Тепер нам достатньо зіграти у нічию. Ця збірна Чехії дуже відрізняється від тієї, яку ми обігрували у місті Угерське Градіште. Тепер у чехів змінився головний тренер. Замість Карла Яроліма Чехію очолив Ярослав Шилгави. І в контексті цих змін збірної Чехії Андрій Шевченко звернув увагу на одному дуже важливому аспекті. Прежде всього, звісно, змінилась мотивація у футболістів. Значить, я побачив збірну Чехії більш мотивовану. Дійсно, вони більш агресивно грали, десь в свою чергу словаки, значить, грали з моєї точки зору трохи медленно, поэтому значить, збірна Чехії, значить, показала більше стремління, більше силової боротьби. В ключових моментах, значить, вони були більш близькі к победі, забили м'ячі, поэтому вони заслужили її. Якщо Шевченко говорив про мотивацію, то Тарас Степаненко звернув увагу на тактичні зміни у стані збірної Чехії. Вони грали, в принципі, по другій схемі, визвали нових футболістів і дійсно були хорошо дуже мотивовані. Ничего особенного не продемонстрировали, но, в принципе, заслуженно у словаков выиграли. Поэтому ничего особенного сказать не могу. У збірної Чехії є кадрові втрати. Зокрема, проти України не зіграють захисник Павел Кадержабик, у якого були проблеми зі шлунком. Він вже покинув розташування збірної Чехії. Та півзахисник Томаш Соучик, який перебрав жовтих карток. Ярослав Шилгави, тим не менш, заявляв на прес-конференції, що він впевнений у перемозі своєї команди, що їм відступати нікуди, і навіть сміливо порівняв рівень збірної України та збірної Словаччини. Якщо ми хочемо вийти з групи, потрібно перемагати. На мою думку, збірна України трохи сильніша за збірну Словаччини. У нас немає вибору, треба підвищувати якість гри та будувати нову команду. Також головний тренер збірної Чехії не забув згадати і про Руслана Ротаня, з яким разом працював у празькій славі. Звичайно, ми дивились матч України з Італією. Чудова та рівна гра, дуже добрий результат для України. Ми знову побачили, що у України в атаці грають дуже потужні гравці. Але ми нікого не боїмося. Я тренував команду, в якій грав Руслан Ротань. Слава Богу, що він більше не грає. Руслан Ротань, та недавно ще тоді působив, Наостанок хочеться згадати і про емоційний стан наших збірників. Що вже говорити, якщо